Анатолій має 46 років водійського стажу. Каже, вагові комплекси в Русі дозволять заощадити кошти на ремонт доріг та не затримувати водіїв. Чув, що тут не тільки буде проводитись вимірювання, але й провірка водіїв на паски безпеки, на справність фар і так далі. Воно, само собою, буде дисциплінувати всіх нас, водіїв, як легкових, так і грузових автомобілів. Вона виключає складову дачі взяток або, як ми зараз боремося з корупцією. Тут не буде корупції, тут залізо не бере взяток. Дорожній робітник організації, що здійснює встановлення комплексу, Станіслав Петруня, каже, подібні установки монтують усією Україною. Додає, саме зараз працюють над встановленням датчиків для вимірювання та фіксації ваги вантажівок. У нас десь в середньому виходить біля 4-5 днів на одну точку. Тобто це дві смуги в одному і в другому напрямку. Також будуть встановлені датчики на металевому каркасі. І встановлені буде ще пару камер, які будуть фіксувати. Вантажівка проїжджає, не спиняючи її. Вона вже зважується і дані поступають вже у відділ там поліції або на ваговий контроль. Контроль ваги вантажного транспорту дозволить продовжити термін експлуатації відремонтованих доріг, каже фахівець із зв'язків з громадськістю служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталя Колодій. Ця система робиться для того, щоб без втручання людського фактору контролювати габаритно-вагові параметри великовагових транспортних засобів насамперед. Тому що ми знаємо, що 90% руйнувань доріг спричинені саме перевантаженими транспортними засобами. Багато кілометрів ми цього року відремонтували, майже 260 кілометрів відремонтовано. Тому щоб ці дороги не тільки ремонтувати, а ще й берегти, це надзвичайно актуально на часі, не лише в нашій області, а взагалі по Україні. За словами Наталі Колодій, система здійснюватиме не лише ваговий контроль, але й фіксуватиме швидкість та номерні знаки, тобто надаватиме усю необхідну інформацію в разі порушення. Подібних майданчиків у Хмельницькій області має бути ще три. Ще встановимо на Давидковецькому перехресті, біля Грицівського перехрестя і на Н-03 біля села Судківці. Потенційна можливість для держави для ефективного контролю і накладання штрафів на недобросовісних перевізників. Воно ніби все сертифіковано, але просто ще працює поки в тестовому режимі. Їх планується цьогоріч вже по Україні поставити більше 20. Подібні пристрої на автошляхах України варто було встановити вже давно, переконаний голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко. Дуже багато автомобілів на наших дорогах до сьогодні їздять перегрузано. Дуже шкода буде, якщо це нове дорожнє покриття, яке ми отримали завдяки ремонту в цьому році, буде знову ж таки пошкоджене і знову будемо жити на дорогах з ямами. Будуть платити штрафи і другий раз будуть думати, чи потрібно їм брати перегруз, чи можливо все-таки в межах дозволеного їздити з вагою. Нагадаю, цьогоріч на ремонт 250 кілометрів доріг в Хмельницькій області з державного бюджету взяли 5,6 мільярдів гривень. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.